Масові платформи AMD і Intel не можуть похвалитися енергоефективністю. Те ж саме можна сказати і про більшість сучасних відеокарт. Хоч на ринку зараз спостерігається довгоочікувана конкуренція між серіями GeForce і Radeon, але в high-end сегменті все ж один з одним змагаються адаптери з енергоспоживанням 300 Вт і більше. Та й топові процесори зараз зовсім не холодні. Тому зібрати потужний, але при цьому тихий і холодний системний блок виявляється досить складно. І навіть якісне охолодження основних компонентів комп'ютера може не впоратися зі своїм завданням, якщо складання системного блоку було непродуманим. Один з аспектів цього питання ми розглянемо сьогодні, на прикладі декількох варіантів розміщення RSO у корпусі. Тож, куди і як краще? Комп'ютерний магазин CompX представляє. Вітаємо на GESID.com. Давайте познайомимо вас з учасниками сьогоднішнього тесту. Системи охолодження, які будуть сьогодні у тестах, надали наші друзі з CompX. Це комп'ютерний магазин, в якому є все – від комплектуючих до ігрових ПК та ноутбуків. Крім того, ви можете скористатись послугою Trade-in і добре зекономити на апгрейді свого ПК. А посилання на магазин ви знайдете в описі відео. А ми повертаємось до теми нашого відео і його проблематики. Зазвичай виробники корпусів за завмовчуванням пропонують встановлювати радіатори рідинного охолодження на верхню панель, так щоб нагріте повітря видувалося назовні. А на передню панель вже встановлені чи пропонуються звичайні вентилятори для покращення притоку прохолодного повітря. Однак у такому випадку сам радіатор RSO охолоджується вже нагрітим системою повітрям. А якщо там ще й відеокарта дуже гаряча? Можливо, цьому найгарячіші процесори киплять навіть з трисекційними водянками. З іншого боку, можна розмістити радіатор на передню панель, але зазвичай на це треба витратити більше часу. Щонайменше доведеться перемістити вентилятори з передньої панелі наверх корпусу, а також буває треба розвернути пропелери на самому радіаторі водянки, щоб вони або обдували його свіжим потоком, або протягували повітря всередину. От тільки тепер буде інша проблема. Нагріте процесором повітря буде потрапляти на інші компоненти системи і підігрівати їх. І тут питання, наскільки сильно і чи то критично? І чи варто у такому випадку заморочуватися встановленням радіатора на передню панель? Ось це ми і спробуємо з'ясувати. За двосекційні рішення сьогодні буде віддуватися Deepcool LE500 Mars. Це й досить бюджетний варіант RSO, який не потребує обслуговування, обійдеться вам у 2799 гривень. Виробник обіцяє забезпечити охолодження процесорів з рівнем тепловиділення до 220 Вт. А для прихильників RGB на водянці реалізоване зелене підсвічування. В свою чергу трисекційне рішення представлятиме ID Cooling Auroflow X360, яке можна знайти за ціною 3380 гривень. Тут заявлене ефективне охолодження процесорів з рівнем тепловиділення до 350 Вт. Цей варіант може похвалитися трохи спрощеним процесом інсталяції та підсвічуванням усіма кольорами веселки. Якщо ж вам стало цікаво дізнатися повні характеристики наших учасників та який рівень шуму від них очікувати в процесі роботи, то це ж було вже. Дивіться посилання під відео та у підкастці у правому верхньому куті. У якості серця системи ми знову обрали Intel Core i5-13600K як представника актуальної зараз платформи LGA1700. Завдяки тому, що його TDP становить 125 Вт, а в режимі Turbo Boost цей показник зростає до 181 Вт, він добре підійде для генерування тепла, яке потрібно буде відвести нашим RSO. Для нього ми обрали материнську плату Asus Prime Z690A. Вона підтримує розгін пам'яті до більше 6000 МГц, а процесор оживить за 16+1 фазною схемою. Оперативну пам'ять набрали парою 16-гігабайтних модулів Kingston Fury Beast DDR5-6000. На сьогоднішній день це оптимальна частота для більшості систем. Відеокарту обрали таку, щоб не дати процесору відпочивати, та ще й щоб загальну температуру у корпусі підняла. Паліт GeForce RTX 4080 Game Raw OC. Операційну систему, допоміжний софт та бенчмарки встановили на Team Group T-Force Cardia Z44L об'ємом 500 ГБ. Його було підключено до PCIe X4 4.0. Аби ніяких обмежень у плані споживання енергії не було, обрали кіловатний BeQuiet Dark Power 13. До того ж, він обладнаний сучасним роз'ємом 12 VHP-WR, аби була можливість легко підключити обрану відеокарту. Все це зібрали в корпусі BeQuiet Silent Base 802.
Саме він дозволив без проблем розмістити не тільки двосекційну, а й трисекційну РСО в усіх потрібних для тесту положеннях. Також у нього немає якихось серйозних обмежень при розміщенні комплектуючих та встановлені три тихі 140-мм вентилятори BeQuiet Pure Wings 2. На них ми зафіксували частоту обертань на 550 обертах на хвилину, аби їх вплив на тестування був мінімальним. Щоб визначитись з найкращим місцем розташування радіаторів, ми розмістили кулери у трьох найочевидніших конфігураціях. Спочатку класичний варіант, коли РСО знаходиться у верхній частині корпусу і видув повітря відбувається вгору. Далі розміщуємо водянку на передній панелі корпусу, при цьому вентилятори знаходяться перед радіатором та обдувають його. Ну і більш лінивий варіант. РСО залишаємо там же, у передній частині корпуса, але вентилятори розміщуємо за радіатором, щоб вони тягли повітря крізь нього. Чому не розглядати ще якісь варіанти? Розміщення позаду можливе лише з односекційним варіантом, а встановлення у верхній частині корпуса на вдування просто нелогічне через знаходження там гарячого повітря від решти комплектуючих. Почнемо, як завжди, зі значень температур у простої. Звісно, якихось неймовірних результатів ми не чекали, але різниця все ж є. Найкраще демонструє себе варіант із розміщенням РСО спереду та затягуванням повітря через радіатор, як для Deepcool LE500 Mars, так і для ID Coolin Auroflow X360. При цьому найбільш поширений спосіб встановлення РСО зверху із видуванням повітря вгору демонструє найгірші результати серед усіх. Але не поспішайте перестановлювати ваші водянки таким чином, адже далі буде цікавіше. Тепер трохи прогріємо наш процесор та ОЗП за допомогою бенчмарку у 7Zip. Знову розміщення водянки спереду та затягування повітря через радіатор для Deepcool LE500 Mars та ID Coolin Auroflow X360 забезпечує кращі результати. Несподівано, варіант із встановленням РСО у передній частині корпуса з вентиляторами, які знаходяться перед радіатором, для обох водянок хоч і показує зниження температури процесору на 2 градуси, але при цьому додає ближчому до процесору модулю ОЗП майже 7 градусів у порівнянні з розміщенням зверху. Зона VRM, у свою чергу, прогрівається більше на 5 градусів для Deepcool LE500 Mars та на 6 градусів для ID Coolin Auroflow X360. А що ж буде, якщо дати серйозне навантаження на процесор? Давайте перевіримо за допомогою FureMark CPU Burner. Deepcool LE500 Mars найоптимальніше виглядає у варіанті розміщення спереду та затягуванням повітря через радіатор, хоч це і прогріває трохи більше зону VRM. Розміщення у верхній частині корпуса знову у аутсайдерах. Трисекційне рішення у лиці ID Coolin Auroflow X360 показало найкращі результати при встановленні у передній частині корпуса з вентиляторами, які знаходяться перед радіатором. А от варіант, коли вентилятори знаходяться за радіатором і тягнуть повітря крізь нього, виявився найгіршим. Чому не задіяли відеокарту? Зараз виправляємось і додамо до FureMark CPU Burner волохатий бублик. Deepcool LE500 Mars знову найоптимальніше виглядає у варіанті розміщення спереду та затягуванням повітря крізь радіатор. Хоча отримуємо гарячіші зону VRM та відеокарту. Розміщення у верхній частині корпуса знову не у пріоритеті за рахунок найбільших температур процесору. У ID Coolin Auroflow X360 жодний з варіантів не виглядає кращим, адже передбачає або вищу температуру процесору, чи то відчутне зростання температур комплектуючих. Тепер побачимо, на що можна розраховувати у іграх і чи буде взагалі якась відчутна різниця. Адже навряд чи ви збираєте систему для бенчмарків, хоча справа ваша. Почнемо тестування з Forza Horizon 5 з максимальною якістю картинки, яка в цій грі називається екстремальною. Для Deepcool LE500 Mars трохи краще виглядає варіант розміщення спереду із затягуванням повітря крізь радіатор, хоча й отримаємо трохи більше температури на відеокарті. Тут взагалі важко виділити оптимальний варіант через досить комфортні температури компонентів.
У ID Cooling Aura Flow X360 у плані температур спостерігаємо подібну ситуацію. Коли RSO зверху корпусу, то процесору на 7 градусів гарячіше. А коли на передній панелі, вже відеокарта на 5-6 градусів не така прохолодна. Чи покаже ліпший варіант RSO у Cyberpunk 2077 з максимальною графікою, трасуванням променів, генерацією кадрів та DLSS у режимі Ultra Performance? Мабуть, що так, адже Deepcool LE500 Mars найоптимальніше виглядає у варіанті розміщення спереду з затягуванням повітря крізь радіатор, хоч і є незначне збільшення температури відеокарти. Розміщення у верхній частині корпуса знову демонструє найбільші температури процесору. Трисекційне рішення у лиці ID Cooling Aura Flow X360 демонструє подібні результати. Охолодження підігрітим повітрям забезпечує процесору додаткові 3 градуси. А коли радіатор спереду, в середньому настільки ж гарячіше відеокарті. А що буде, якщо залишимо у Cyberpunk 2077 лише максимальну графіку та трасування променів, аби збільшити навантаження на відеокарту? Для Deepcool LE500 Mars доведеться обирати між температурою процесору та відеокарти, адже вони буквально міняються місцями в залежності від розташування водянки у корпусі. А от для ID Cooling Aura Flow X360 ситуація трохи простіша. Оптимальніше виглядає розміщення RSO спереду, з вентиляторами перед радіатором. Інші два варіанти балансують на рівні похибки. Ну і нарешті Total War Saga 3 з ультратравичкою та екстремальним розміром армій у повному масштабі рендеру. Deepcool LE500 Mars знову найоптимальніше виглядає у варіанті розміщення спереду з затягуванням повітря крізь радіатор, хоча є невелике зростання температури відеокарти. Розміщення у верхній частині корпуса знову демонструє найбільші температури процесору. ID Cooling Aura Flow X360 показує кращі температури при розміщенні у верхній частині корпуса з видуванням повітря вгору. Два інші варіанти забезпечують результати на рівні похибки. Ну що ж, поки ви остаточно не заплуталися в усіх цих температурних показниках, настав час підбити підсумки. Виходячи з результатів тестування і загальних температурних значень, можемо сказати, що для двосекційних RSO, на прикладі Deepcool LE500 Mars, кращим варіантом буде встановлення спереду, коли вентилятори розміщені за радіатором та тягнуть повітря крізь нього. Але будьте готові до того, що більша частина втраченої температури на процесорі трішки підігріє усі інші комплектуючі. Тож, це точно не варіант, коли ви маєте і так дуже гарячу відеокарту. Розміщення двосекційної водянки зверху з видуванням теплого повітря вгору теж має право на життя, хоч і показує трохи гірші результати. Ви отримаєте гарні температури для усіх комплектуючих і лише трохи більшу для процесору. А от для трисекційних моделей рідинного охолодження, таких як ID Cooling Aura Flow X360, згідно з результатами нашого тесту, актуальніше розміщення у верхній частині корпусу. А якщо ж такої можливості немає, встановлюйте на передню панель, так щоб вентилятори знаходились перед радіатором та обдували його. На жаль, ідеального варіанту, котрий зміг би забезпечити низькі температури усім компонентам, не існує. Тут дуже багато буде залежати також від корпусу, тому в будь-якому випадку доведеться йти на якісь компроміси чи ставити пріоритети. Сподіваємося, що наші дослідження допоможуть вам правильно обрати корпус та найкращим чином встановити у ньому рідинне охолодження, зважаючи на температурні особливості ваших комплектуючих. Якщо було цікаво та корисно, з вас вподобайка. Також підписуйтеся, вмикайте дзвоник та чекаємо ваших коментарів щодо RSO, які ви використовуєте, та їх розміщення. До нових відео. Все буде Україна!